Пункти незламності облаштовують на лінії вогню в Запорізькій області. Зокрема, в Оріхові, Таврійському та Комишувасі підготували приміщення, де люди можуть зігрітись, підзарядити телефон у випадку блекауту та отримати іншу нагальну допомогу. В Оріхівському пункті незламності волонтерить пані Світлана. Ще в травні місяці сама зверталась сюди по допомогу. Наразі надає її іншим мешканцям міста, розповідає жінка. А так ми працювали в розбитому зданні, людей приймали. Вот что сказать за пункт незламности. Это все вот у нас есть. Вот вы приехали сюда, да, и буржуйка у нас, и тепло есть. Я скажу, что люди работают выше всяких похвал. Под взрывами, под вот этими всеми, а они работают. Я, как квартирный, звертаюсь за допомогою продуктовой. У меня 40 с чем-то человек, в основном пенсионеры. Тут, тут и зарядный пункт есть, можно телефон зарядить. В селі Таврійському до пункту незламності мешканці ще не звертались. Втім, за необхідністю тут можна зігрітись, зарядити гаджети, переночувати та поїсти. Якщо дуже багато вже буде людей, у нас є одне приміщення, да, де можна розмістити. Де розмістити. У нас є ще спортивний зал, там також стоять такі. Лежати, лежати. Да, є у нас і ліжка, є у нас і от ці от ковдри. Там для дітей у нас також є дитячі харчування, підгрузки. Ми виключаємо вхідний рубільник, підключаємо генератор, і у нас освітлення йде як було, так і воно залишається повністю, і котельня, і оце все приміщення. Крім укриття, обігріву та генераторів, є ще й медпункт. В пункті незламності селища Комишуваха. Тут підготували запас ліків та дитячі набори. В укритті є опалення та сучасна вентиляція, розповів голова Комишувайської селищної територіальної громади Юрій Карапетян. Автономно все буде підключатися, майже вся школа буде працювати. Також у нас котельна, ну, працює на твердому паливі. Ми, в принципі, можемо автономно працювати, і саме цей пункт незламності може до 400 людей вміщувати. До усіх трьох пунктів волонтери передали ємності для води, високоенергетичне печиво, свічки довгого горіння та таблетки для очистки води від міжнародних донорів. Ми плануємо цю допомогу на всі громади, які знаходяться сьогодні на лінії фронту. Перед цим виїздом ми вже допомогли таким чином Преображенській громаді, вона також фактично на лінії фронту, Гуляйпільській громаді і також Запорізькому району. Надалі ми також будемо це займатися питанням Новоолександрівки. Скоріше за все, в Комишуваху ми приїдемо ще раз, тому що тут дуже велика кількість населених пунктів, велика кількість укриттів. Будемо намагатися їх максимально також першим необхідним забезпечити. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.